Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Книжковий світ» та я, її ведуча Олена Гуцова. Ще вчора він був успішним бізнесменом. Проте сьогодні увесь світ знає його як висококласного романіста. За іронією долі, цей письменник не має жодних з престижних літературних премій. За мотивами його книжок знято 3 чудових фільми. Марк Леві та його роман «Діти свободи» у цьому випуску нашої рубрики. Сюжет розгортається у часи Другої світової. Двоє братів, 19-річний Реймонд та 17-річний Клод, як і більшість молодиків, йдуть воювати. На фронті амбітні юнаки вбивають офіцерів, підривають ворожі потяги та поширюють пропагандистські листівки. Спочатку все складається напрочуд добре. Молоді бійці здійснюють свої операції, пробуваючи оборону ворога. Партизани сп'янілі від своїх маленьких, нехай жорстоких перемог. Але це триває недовго. Зовсім скоро бригада юних хлопчаків потрапляє до в'язниці. І тут стає вже не до пустощів. Розпочинається найстрашніше. Декого розстрілюють, а інші чекають на свою смерть. Але на Клода і Реймона чекає інша доля. Братів доправляють у концентраційний табір Дахау. У нелюдських умовах хлопці разом із іншими полоненими їдуть на зустріч смерті. Щасливий збіг то чи доля, але саме у цей час союзники починають звільняти окуповану Францію. Клоду з Реймоном залишається тільки гадати, чи встигне їх потяг перетнути кордон до того, як їх визволять. Роман «Діти свободи» – дійсно страшна книга. У ній показані усі жахіття, які принесли фашисти світу. З цієї позиції роман є переконливим і не дарма. Книжка написана на основі спогадів батька та дядька автора. Вони ще зовсім юними хлопчаками брали участь у підпільній боротьбі з окупантами у часи Другої світової. Приміряти на себе долю головних героїв та дізнатися, як саме хлопцям вдалося врятуватися, ви зможете, прочитавши роман Марка Леві «Діти свободи». Наразі в мене все. Бажаю вам відкрити свій книжковий світ разом із підйомом. Я Олена Гуцова. Побачимось!